Масштаби корупції сьогодні. Ну, якщо взяти, наприклад, ну, давайте візьмемо «Укрзалізницю». Саме велике державне підприємство Госрозрахункове. Якщо сьогодні знять всі правоохоронні органи і направить на перевірку «Укрзалізниці», повірте мені, вони через рік не закінчать. Угу. Будь ласка, Олеже. Не тільки потрібно створювати тимчасову слідчу комісію щодо офшорів, а потрібно приймати закон, який подало Всеукраїнське об'єднання «Свобода» про повернення вкрадених грошей з офшорів, зокрема кіпрських офшорів. Ясно, що після таких скандалів, які були в світі щодо чиновників українських, президента України, зараз вже вони бояться виводити гроші в офшори, але що вони зараз будуть робити? Вони зараз через свої банки, ті вкрадені гроші, які вже не є в офшорах, вони переводять, легалізують в банки і, відповідно, будуть приватизовувати державні стратегічні прибуткові підприємства. Думаєте, будуть боятися виводити в офшори? Якщо було б так, то вже було б неплохо. Але ми того дозволити їм не можемо дати. Тому що хто буде потім керувати тими підприємствами? Будуть їхні діти, куми, там, родичі. Ми того дозволити не можемо їм. І що стосується тих 7,6 мільярда, всі докази, про які заявив Гордієнко, всі докази були в нашому звіті. Ми неодноразово зверталися до Національного антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, до прокуратури Генеральної, СБУ, Міністерства внутрішніх, розслідуйте факти корупції. Але якщо вони не розслідують, але повірте мені, термін давності 15 років, пройшло трохи більше 3 років. Рано чи пізно ті корупціонери мають сидіти і ті гроші вкрадені повернуті назад до українського народу. Я хочу сказати, чого зараз вимагають наші міжнародні партнери від влади. Припинити тиск на наші антикорупційні органи. Раз. Створення антикорупційного суду. Чого зараз вимагає український народ? Зниження тарифів, підйому економіки. Ми, депутати, вимагаємо закон про тимчасові слідчі комісії, про імпічмент президента. Ми вимагаємо закони про боротьбу з олігархами, зокрема, повернення вкрадених грошей з офшорів, ліквідація приватних монополій, воєнний податок не для українців, а для олігархів. От чого ми вимагаємо. Але це може статися тоді, коли ця теперішня влада буде перезавантажена. Дякую большое.